Вступити до навчального закладу не завжди просто, та все ж простіше, ніж потрапити на особистий прийом до запорізького мера. У міського голови справ чимало. Та якщо вже пощастило, які питання, прохання і вимоги в людей на мерському прийомі, ми дізналися. Все відбувається за чіткою схемою. Біля приймальні, якою виступає зовсім не робочий кабінет мера, а малий зал будівлі міськради, чекають люди. Вони записалися на прийом заздалегідь. Список проблемних питань від них перед мером. Разом з ним у залі керівники комунальних підприємств, департаментів і управлінь міськради, голови райадміністрацій. В залежності від того, хто за що відповідає. Міський голова обговорює проблему зі списку, після чого запрошують з коридору людину. Записаний, записана чи записані на прийом вдруге пояснюють суть їхнього питання. Міський голова або хтось із чиновників розповідають, що вже зроблено, коли буде усунена та чи інша проблема, і призначається відповідальний за це. Наприклад, шкільна 25. Мешканці будинку бажають, щоб машини, у тому числі сміттєзбиральні, не їздили зеленою зоною і просять полагодити трамвайну зупинку. Будете докладувати, давайте, приглашайте. Там стояв мусорний бак возле кіоска, і мусорна машина проїжджала по газону і по асфальту. Его передвинули, как бы. Мы писали, обращались, передвинули. Это спасибо большое. Но мы хотели бы, как бы, чтобы восстановили само асфальтовое покрытие и остановочный комплекс, ну, который уже провалился, там плиточка провалилась. И газоны, которые уже на сегодняшний день полностью уничтожены, мы хотели бы, чтобы их как бы восстановили. Це зона відповідальності голови Олександрівського району. Слово надається Валерію Мостовому. Будет у нас экономия, я кусочек этого забора поставлю, чтобы машины вообще не проезжали. То есть на сегодняшний день мы беседу с ними постоянно проводим, но этого хватает, я говорю, на неделю-две. Они перестают заезжать, потом опять начинают заезжать. Вельтом уже туда заезжать не будет. То есть, категорически запретили контейнер. Если они контейнер перетянут, то есть контейнер будет переполнен, его возиться не будет, вельтом заезжать не будет. С ними ведем беседу, но чуть позже, ну, я думаю, там через месяц мы поставим ограждение, туда заезжать вообще не будет. Все, питань нема. От би всі проблеми міста вирішувалися так само легко. За час прийому вислуховуються 3-4 питання. На більше часу не вистачає. Такий особистий прийом мер проводить кілька разів на рік. Обов'язково за присутності журналістів.